В Україні за весь час пандемії на коронавірус захворіли понад 1 200 000 українців. Але і одужали з них майже 80%. В той же час близько 2% складають летальні випадки, які в більшості реєструються серед людей старше 60 років. Тож і вакцинуватимуть їх в першу чергу після медиків, бо саме медпрацівники, які надають допомогу ковідним хворим, підлягають щепленню. У нас виокремлено 5 етапів вакцинації, протягом яких ми можемо покрити все населення України безоплатним добровільним щепленням. Вакцинацію ми будемо проводити на 2 платформах. Перша платформа – це мобільні бригади, їх буде біля 500. До їхнього складу буде входити 2 медичні сестри, лікар і реєстратор, а також водій. Мобільні бригади на першому етапі забезпечуватимуть вакцинацію в організованих професійних колективах. Друга платформа – це пункти щеплення, які створюються при центрах первинної медико-санітарної допомоги. Розпочати масштабну вакцинацію в Україні планують у середині лютого. Вже очікується перша партія вакцин 117 тисяч доз від американського виробника. У МОЗ запевняють, необхідні умови для зберігання є. Є вакцина, МРНК-вакцина, яка потребує температури зберігання мінус 80 для національного складу. Інші вакцини, які сьогодні використовуються і дозволені до використання, потребують температури плюс 2, плюс 8. У нас є потужності для зберігання як першої, так і другої вакцини. Паралельно з цим ми подали заявку до Європейського інвестиційного банку і хочемо оновити повністю все холодильне обладнання, яке у нас сьогодні розміщується в кабінетах щеплень, які навіть використовуються і для рутинної імунопрофілактики. Закінчити вакцинацію МОЗ планують до кінця 2021 року. А от для того, щоб стежити за її проведенням, вже наступного тижня обіцяють запустити інформаційний портал, щоправда, тільки першу версію. Повну, а також мобільну, запевняють, підготують до кінця лютого. Разом з тим, кажуть, під суровим контролем залишатиметься і сама епідситуація в країні. І у разі її погіршення будуть вводити локальні обмеження в тому чи іншому регіоні, так звану «червону зону», якщо фіксуватимуть зростання понад 50% кількості госпіталізованих з COVID-19 протягом 7 днів. Анжела Сушко, Євген Кличко, Харківські звісті.